досить дешево. $1000 на тиждень. $1000 просто за один день. Як ви думаєте, скільки той концерт весь коштував? $9000. Досить адекватні ціни. Всім привіт! Сьогодні на нашому каналі ми будемо розказувати, скільки ми тратимо грошей для життя в США. Оскільки трачу я, живучи таким краєвидом. Я б сказав, одним з найкращих краєвидів в Чикаго. Я розкажу, скільки я трачу, скільки коштує оренда житла в цьому будинку, де я проживаю, скільки взагалі нам на машини, на квартири, страхівки, що дуже важливо. Скажемо, поговоримо про такі самі життєво необхідні речі. Поговоримо про транспорт. Ти мусиш мати машину. В Америці без машини це, як я не знаю, без руки, напевно. Автомобіль – це дуже потрібна штука. За своє життя, за цих 9 років в Америці, я вже поміняв, десь здається, 3 машини чи 4 милки. Перше було BMW, Універсал, тройка, 325. В поганому стані, але BMW лише приїхав, купив, кайфував, мені подобалося. На шкіряному салоні, з підігрівом, я тоді лише приїхав в Америку. Подобалась мені та машина, правда, потім були проблеми, продав. Після цього я купив собі Volkswagen Passat CC, це такий зрізаний спортивний. 2012 року BMW купив за $3000, здається, а вже Volkswagen CC я вже купив, здається, за 8 чи за $9000. Теж кайфував, класна машина, мені подобалася. І після цього я взяв машину за $150 в місяць. Вліз на 27 місяців. Honda Civic 2019 чи 2020 року. На цей момент була класна машина. Був початок нашої компанії, не сильно хотілося кудись гроші тратити. Машину я свою розбив Volkswagen CC, там мені страхівка заплатила ці гроші, я тобто маю десь $9000. Я розумів, що мені гроші будуть потрібні як бекап, як план Б. Вдруг щось там компанії не піде. І я за $150 в місяць орендував Honda Civic, машина, яка мені точно не приносила ніяких проблем. Була нова, і це для мене був просто ідеальний варіант. Машини можна мати різні. Від $500 до $3000 на місяць буде пеймент за машину. Ну, тобто $3000 – то вже дуже крута тачка. Це вже там Range Rover, якісь там самі круті, самі нові. Lexus якісь можна по $1000 в місяць, BMW п'ятерки, там то десь $1000 в місяць і ти маєш дуже круту машину. Бензин. Дуже все залежить, хто скільки їздить на роботу. Я останнім часом багато їжджу на роботу, тому що живу в даунтауні, офіс в Болінгруці, в мене ще деякі є мої проекти, де я їжджу там ще в деякі міста. Останнім часом багато їзди. Мені десь $100 виходить заправити бак. Ну, все одно воно мені десь на тиждень, можливо, десь трошки менше вистачає. Платні дороги. Платні дороги не наскільки вони дорогі, щоб сильно навіть за них говорити. Є вони. У нас є люди, які їздять по 355-му хевею. Він якраз платний, то вони казали, десь $20 на тиждень. Получається в них платні дороги. Ось такі от витрати на машини. Ви розумієте, різні ціни, різні машини, різний апетит в кожного. Кожен собі знайде доступну машину на свій гаманець. Всім привіт, друзі! Скільки треба грошей мати, щоб можна було класно відпочивати? Питання, якщо чесно, дуже залежне від вашого бюджету. Ви можете витрачати в тиждень на розваги від $50 і до $1000 просто за один день. Я вам розкажу, скільки вони коштують. Насправді, не все так дуже погано, як здається. Колись з Мартою ми постійно ходили на концерт. Ми були там Мерлін Менсон, Slipknot, System of a Down і, коротше, іще безліч різних концертів. Як ви думаєте, скільки той концерт весь коштував? Якщо ви будете його брати, там перші місця біля сцени, щоб побачити, потрогати того співака, воно буде дорого. І $200, і $500. Ми з Мартою не настільки були фанати. Ми брали білети за $30 і проводили офігенно, класний вечір. Все залежить, де ви просто будете стояти. Ми брали останні місця, нам того повністю хватало. Ми класно проводили час, цікавий досвід. Можна витрачати на це кошти і дуже дешево. Якщо ви хочете піти на якийсь мюзикл, на якусь виставу, воно все також коштує там до $100 за людину. Тобто, мені здається, що це доступні білети, працюючи диспетчером. Ми постійно ходили на таке, якісь там баскетбольні ігри,
хокеївські ігри. Все залежить, на яких місцях ви будете сидіти. Якщо ви просто хочете попасти на гру, ви будете платити недорого. $50-100, я думаю, ви в цей бюджет впишетесь на людину і будете собі спокійно там відпочивати. Картинги, те саме, до $100, мені здається. Боулінг, дуже дешево. Так само все, майже всі розваги до $100. Тобто досить адекватні ціни, досить дешево, ви можете класно проводити час і не витрачати багато коштів. Дорожчі витрати, хочете ви піти в якийсь мішелінівський ресторан повечеряти, це буде, мені здається, і $500 з 2 людей. Так що це вже не є супер дешеве задоволення, яке може там кожен дозволити собі раз в тиждень ходити. На харчування ми тратимо, я б сказав, досить багато. Близько від $500 до $1000 на тиждень десь на сім'ю. Тому що, в принципі, ми не економимо. Ми купляємо продукти всі, які хочемо. Так в нас було завжди, навіть коли не було на своєї компанії. По суті, на ціни ніколи не дивився, якщо чесно. Що ми потім пробували? І появилися всякі там бізнеса, компанії. Це підписки, тобі там раз в тиждень привозять якусь їду, там продукти. Там десь коштувало десь $200, $300. Це бакса така, там хватало на декілька мілів. Доставка їди. Є такі аплікейшни, якщо ти живеш, наприклад, в даунтауні, я вам покажу. Українська компанія Sizzle має от їду, дивіться, оце брекфаст, $30. Ну, таке, не саме дешеве. Є $20. Сирники, бачите, сирники $15. От тут ми деколи замовляємо. От тут навіть є Chicken Kyiv, $16.30. Конкретні ціни, скільки коштує їда. В даунтауні вона дорожча. Ну от. Таке заказуємо. В ресторани йдеш, якщо в Чикаго, це десь близько $200 повечеряти нормально. Піти, наприклад, вже коли в нас якийсь такий щось більш дейт, ще щось це назвати, це ми там і по $300, і по $400 можна посидіти. На будь-який кошельок. Ви можете поїсти в Макдональдсі на $20, а можете десь ресторан там RPM, Seafood, RPM стейк там на $400 поїсти, повечеряти. Круто, що є оцей вибір, є оці категорії, ти собі куди хочеш, що хочеш, туди йдеш. Забув взяти очки, сонце світить, якось не подумав. Так як непередбачуване буває сонце, непередбачувані бувають і витрати. Це дуже така неприємна штука, насправді $1000 витрат, що є дуже сильно неприємно. У мене в житті було неодноразово непередбачувані витрати, такі як поломка машини. Дуже проста і дуже непередбачувана штука стається з тобою в найнепотрібніший момент. Мусите завжди розуміти, що таке щось буде. Інколи ви можете зламати руку, зламати ногу, захворіти. Краще, щоб цього не було, звичайно, але це з вами станеться рано чи пізно. На ось такі непередбачувані ситуації у вас повинен бути бюджет. Обов'язково повинні бути якісь кошти, які зможуть вам оце покрити. Гроші повинні бути хоч трошки, але відкладені, щоб можна було покрити як мінімум ось такі мінімальні витрати. Дивіться, як класний. Я от там живу. Бачите цей будинок? Мій там справа. Коли у вас є діти, ви також мусите розуміти, що непередбачувані витрати будуть тупо завжди. Інколи будете пропускати там свою роботу і не дозаробляти кошти через те, що дитина захворіла, дитина там щось позвонили, там щось не вийшло. Ви маєте це все враховувати. Хочете краще жити, там вільніше жити, себе почувати з дітьми, маєте брати няню, яка також буде коштувати якісь там кошти. Безліч цього ви мусите це все прораховувати. Ось моя думка на непередбачувані витрати. Дуже важлива штука. Реально, дуже важливо. Все, маєте мати на то бак. А якщо ні, будете зичити, втрачати в себе друзів через оці позичання, портити свою кредитну історію і так далі. Тому тут така штука. Дуже важлива тема, про яку в загальному всі в Америці бояться говорити. Це страхування, це витрати на здоров'я. Всі знають, що в Америці все дуже дорого, стоматолог дуже дорогий. Якщо десь захворів, то краще взагалі не хворіти або самому десь вдома полікуватися, ні в яку там швидку ніколи не їхати. Ще колись така була тема, якщо ти вже попав, давати якусь ліву інформацію лівої людини, яку ти не знаєш, придумане ім'я,
щоб тобі цей біл потім не прийшов. У мене ситуація така. Раніше, коли заробляв, там, скажімо, набагато менше, я не платив цілу вартість страхівки. Вартість страхівки на мене і на жінку, на 2 людини вартувала десь $800 на місяць, але з того всього ми платили близько 180-200 доларів на місяць. Тобто все інше покривала держава. Спочатку робиш страхівку на здоров'я, і ти прогнозуєш, скільки ти будеш заробляти в слідчому році. І від того тобі, каже, вираховується вартість страхової на здоров'я. З того, коли я вже почав показувати свій дохід, він був більший, ніж я показував на початку року. Тому приходилося деколи 4 тисячі, ще побільше доплачувати за це страхування. З того вже було прийнято рішення, там нічого не маніпулювати, ні з чим тим не гратися. Мусиш платити повну вартість за страхування. І на сьогоднішній день це я, жінка і дитина, тобто 3 людини, без стоматолога. Це гарна страхівка, і ми платимо $1300 на місяць. Дорого, бо тому що поки що, я не знаю, можливо, молодий, я просто нею не користуюся, десь там на якийсь огляд, ще щось, чекап, ти підеш, і поки що це все. Ну, а ти платиш там 13 тисяч 14 в рік за те, що там аналізи здав. В принципі, їх можна за $300 так піти здати. Але ніколи не знаєш, на то вона і є страхівка. Тому такі ціни на страхування. Дуже важлива річ насправді, тому що я не та людина, яка любить багато тратити. І зараз, і раніше це було більш в мене, як правило. Що я робив? Я кожну транзакцію, я звіряв банки свої. В мене тоді було їх набагато менше транзакцій, ніж зараз. Я кожну транзакцію звіряв і записував, і так вираховував, скільки я трачу на життя. І робив я це досить довго, я робив це більше 2 років, здається. У мене якось так було, що я кожного кінця тижня якось робив це все, десь тратив там 1-2 часу, і я це там записував, все, коли в який день навіть що потратив, скільки потратив. І таким чином я розумів, скільки взагалі мені потрібно грошей для життя. Зараз я цього не роблю, тому що зараз я просто веду QuickBook. По суті, я роблю це саме, але вже в електронному варіанті. Онлайн в мене всі банківські карточки прив'язані до QuickBook, і я раз в тиждень, деколи раз в 2 тижні, я сідаю і у кожній всі свої транзакції, я їх просто перевіряю, я думаю, дивлюся, присвоюю їх певних тих чи інших категорій. Є зараз дуже багато аплікейшнів. Колись я ще користувався Rocket Money, така аплікація, показує, які ти підписки маєш, самі розумієте. $20 Netflix, $20 YouTube, ESPN, $20, ще щось. І так воно збирується тобі місяць, що ти там можеш, там, не знаю, $500 тратити на щось. Чи реально ти тими всіма підписками користуєшся? Деякі люди просто забувають на ці підписки. Ми раніше як робили один YouTube канал, скажімо, підписку чи Google там шерили на декілька людей, робили там family account. Ну, таким чином ми також економили гроші і мали, скажімо, всякі оці преміум підписки і не тратили там не $20, а там $5 в місяць. Моя порада – мінімум підписок. Тобто передивляйтеся, які ви маєте підписки, канцелюйте це все. Далі слідкувати за своїми фінансами. Тобто можете кожен день, раз в місяць, раз в тиждень. Я це робив раз в тиждень. Я дивився конкретно, що на що я трачу. Економити. Наприклад, щось хочу купити машину, не купляти першу попавшу, десь, скажімо, shop around, тобто подивитися, порівняти ціни. Тут за все можна домовлятися. Скажімо, це не такий базар, як дехто може собі уявити, але все одно тут за все можна домовлятися. Слідкувати за фінансами. Можна QuickBook є, здається, безплатний якийсь лінк, можна собі безплатно підключити QuickBook, сідати раз в місяць і проводити всі свої транзакції. І дивитись, так, окей, я тут потратив тільки-то, що це було? В банку вже можна дивитися якісь репорти, скільки там в тебе йде на ресторани, на мерчендайз і так далі. Коротше, за тим всім слідкувати. І таким чином розуміти, чи ти тратиш більш, ніж ти заробляєш. Якщо ти тратиш більше, ніж ти заробляєш, це щось неправильно. Ще раз нагадую, якщо ви перебуваєте в країні легально весь свій час, приїхали по U4U, маєте CDL, ви можете подаватися на ось цю візу, ми вам можемо з тим допомогти. 2-3 роки і ви получаєте грінку. Це офігенніший діл. Це настільки крутий діл. Ви за 2-3 роки втратите можливість працювати на трасі, якщо ви зараз не будете думати, як вам зробити документи. Ми вам даємо цю можливість. Ми вам даємо цю можливість зробити грін-карту. З грін-картою ви зможете просто все. Поновити CDL або піти навіть в компанію якусь американську чи ще щось, які потребують документи. Це величезніший плюс. Задумайтесь, як ви за 2 чи за 3 роки получите грін-карту. Якщо у вас немає цього в голові як, дзвоніть нам, ми вам поможемо.
така от інформація. Понятно, коли ти вже починаєш вже більше заробляти, ще що в тебе починаються якісь більше витрат, на початках в тебе їх менше. Колись я собі, наприклад, перший велосипед я купив за $1200 або 1,5. Зараз в мене вже такий велосипед, він коштує в рази дорожче, набагато дорожче. Чи потрібен мені? Мені потрібен. Я цим живу трошки, я тим займаюся. Комусь це взагалі не потрібно. Але в мене чогось іншого нема, щоб хтось там на щось тратив. Так що, якщо вам було цікаво, ставте лайки. Потрібно, можливо, більше якоїсь інформації. Пишіть в коментарі, ми будемо відповідати на це все.